Струнко! Рівняння ліворуч! Товариші полковник, група курсантів Національної академії служби безпеки України для участі в пошукових заходах зібрана. Директор інституту полковник Фермагій. Здравствуйте, товариші курсанти. Бажаємо здоров'я, товариш полковник! Вільно. Вільно. Жодна війна не завершується до тій пори, поки не захований останній солдат, який загинув. Від себе особисто хотів би подякувати вам за те, що ви виявили бажання взяти участь в цих заходах, побажати відчути справжність тих історичних подій, доторкнутись, донести все те, що ви відчуєте до своїх колег, до своїх рідних. І ще раз кожному громадянину нашого суспільства нагадати, що ми живемо завдяки тим героям, які вибороли нашу свободу і незалежність. Слава Україні! Героям слава! Мета заходу – це показати молоді, як це було насправді, що люди гинули, захищаючи свою батьківщину в 41-му, що це все не тільки по книжкам, по розказам, це насправді було. Показати, в яких місцях, де, як це відбувалося, і щоб хлопці своїми власними руками доторкнулись до історії. Хто бере участь – це курсанти Національної академії СБУ, представники громадської організації пошукової, це організація «Закінчимо війну», його, ну, і київського осередка. Вначале было слово, а после было дело. Вначале был приказ, а следом бой. Вначале было слово, и в трубке прохрипела высотку. Удержать любой ценой. Любой ценой значит лишь так и не иначе. Что за цена, не нужно объяснять. Вначале было слово, и Бог теперь назначит, кому на смерть за Родину стоять. Ну вот и танки в поле, и тут мне стало страшно, ведь жизнь кончалась этой высотой. Но только вдруг я понял, что жизнь не так уж важна, а важно то, что сзади за тобой. А сзади берег Волги, жена и сын Андрейка, и мать с отцом стояли у крыльца. Был бой не очень долгим, что танком трехлинейка и семь гранат на 23 бойца. Ах, сколько нас тем летом осталось на высотках, собой прикрывших родину свою. Но нам уже об этом никто не скажет в сводках, ведь мы погибли в первом же бою. Еще Гастелло Коля не поднял самолета, и пропасть отделяла от весны. Еще не лег матросов на жало пулемета. Была среда, четвертый день войны. В цьому році Національна академія служби безпеки України налагоджена взаємодія з громадською організацією «Закінчимо війну». Метою цієї взаємодії є виховання молодого покоління в дусі повазі до історії,
патріотично встановлені виховання молодого покоління. Захід це вже не перший, вони будуть продовжуватися надалі, оскільки вже підтверджено, що дійсно молодь зацікавлена в пошуку історичної правди. Молодь зацікавлена в пізнанні своєї історії, тому заходи таки будуть проводитися і надалі. Речі, знайдені під час пошукових робіт, вони будуть використані для патріотичного виховання молоді. В академії ми плануємо провести виставку цих знайдених речей з метою донесення правди до інших курсантів, які не залучені до заходів, до співробітників академії. Що стосується залишків загиблих захисників України, вони будуть в установленому порядку захоронені, як це передбачено чинним законодавством. Так сказати, навіть мізер, те, що є в тому лісі, це те, що зуміли зібрати, як скажуть, на скору руку. Ребята, винайшли. Це смята кружка, на ній вибита фамілія.